Справжню вечірку з піснями, віршами та щирими словами організували у Тернополі для людей поважного віку. Свято приурочили Дню закоханих і Місяцю любові. У кінотеатрі імені Довженка зібралося близько сотні літніх людей. Організатор урочистостей Ольга Гордієнко каже, такі зустрічі у Тернополі стали традиційними, оскільки відбуваються в рамках проекту «Єднання поколінь». Ініціатива стартувала 2 жовтня. Ініціатором у нас був Леонід Олексійович Буцюра. І ми вперше в День людей похилого віку вирішили зробити захід для них. І зібрали дуже велику аудиторію. Коли ми почали спілкуватися, ми зрозуміли, що ці люди потребують нашої уваги, потребують нашої допомоги. Ми давно продумували те, щоб якось долучити цю таку прошарку населення так до активної громадської діяльності, життя, повернути для них якісь можливості. Так? І от ми цим стартували. І одразу було вирішено, що зустрічі будуть проходити 2 рази в тиждень. Це щосереди о 13:00 і щонеділі о 14:00. І, відповідно, прописані були певні плани. Так? Тобто перший місяць у нас там був місяць здоров'я, там зустрічі з громадськими діячами, у нас вже був місяць літературного часу. Читання. Ось. І кожного разу в нас приходить певна кількість людей, які ми їх називаємо золотого або поважного віку, які зараз в силу життєвих обставин залишаються вдома наодинці. Так? А тут вони можуть долучитися, вони можуть поспілкуватися, в них вже сформувалися певні свої власні групи спілкування. Окрім того, в нас ще були і огляди лікарів безкоштовні. Щоразу ми намагаємося організувати для них якісь подаруночки маленькі хоча б для того, щоб їхнє життя було веселішим і цікавішим. І зараз вони за 5 місяців вже вони ініціативні, вони вибадливі, скажімо так, тому що не всіх спікерів вони хочуть, ну так сприймають, якби я так собі думала, як вони можуть сприйняти. Вони дивляться фільми, маємо плани по поїздках, подорожах, екскурсіях таких маленьких. Пані Ніна Шалденко відвідує «Єднання поколінь» кілька місяців. Цього разу жінка взяла активну участь у концертній програмі. Вона виконувала пісні та поетичні твори. Я любитель музики, от, і це аматорські мої програми. Я їх приготувала 3. Сьогодні це був цикл «Романси», другий цикл – це пісні про кохання минулих років з кінофільмів тих минулих років, от, і естрада, також виконавці минулих років. І третє, я хотіла, щоб теж подивилися про те, що акордеоніст наш київський, ну, геніальний акордеоніст Кнопковик, ну, от, Ігор Завадський, його творчість, і його повністю там є програма класичної музики, пісень, ну він програє то все. Геніально. З такими заходами, от, ми вже так не почуваємо себе одиноко, ми сюди приходимо, ми собі спілкуємося, заходи, якась на душу якось лягає, все таке приємне, радісне, такий тяжкий час. Потім ми зустрічаємося, нас завжди пригощають, чай, печиво, після того все. І люди радісно йдуть додому. Хай вони ці години, що тут побули, у них якось остається відчуття якесь в серці. Соціальний проект «Єднання поколінь» стартував у жовтні минулого року. Його завдання – згуртувати літніх людей, налагодити комунікацію між ними та молоддю. Щоразу, спілкуючись з ними, бачу дуже величезні зміни, навіть зовнішності. Я вам скажу, перші ті зустрічі, які проходили, мені страшенно боліло серце, тому що жінки приходили направду не такі, яким би ми хотіли їх бачити, так? То зараз вони, напевно, що з огляду на тих людей, які до них приходять, на те, як ми до цього ставимося, наскільки ми любимо цю ініціативу, наскільки ми віддаємося, і вони починають мінятися, вони стають веселими, вони посміхаються, обнімаються. І я вам скажу, що от саме цікаво, що їхні посмішки стають більш щирішими, а обійми більш тіснішими. Чому це єднання поколінь? Це те, що ми запрошуємо не завжди людей тільки поважного віку, але й молодих. Ну, місяць літературного читання. У нас було декілька наших місцевих письменників, так, які молоді, але їх наша аудиторія сприйняла дуже добре. Ну, наскільки вони вміють тримати аудиторію, так, наскільки вони вміють висловлюватися, ми не очікували, що наші учасниці, так і учасники загалом відреагують. Зустрічі у рамках соціального проекту «Єднання поколінь» відбуваються 2 рази на тиждень – щонеділі та щосереди.
Спочатку їх відвідувало до 30-літніх людей, нині – до сотні. Такі заходи допомагають краянам поважного віку почуватися менш самотніми. Складалося так, що я ніколи в житті того не думала. Я не хочу то розголошувати, але складалося складно на 70 років. Але я спілкуюся з людьми, я все розумію, я в селі саджу в літі, зараз трошки підробляю на зиму. Не одинока, ні. Ну, фактично одинока, але я з друзями, з знайомими сюди приходжу. Коли людина по характеру оптиміст, коли вона то все сприймає так, як вона її сприймає, а в нас люди привикли, що чуть щось, і все погано, і все не так. Ти радій тому, що ти маєш. Вже навіть тому, що ти народився і ти живеш. Що ще треба? Вже треба прожити і порадіти тим роками, яким нам осталося. І все, я не почуваюся одиноко. Такі зустрічі не то, що потрібні, вони дуже цікаві. І, звичайно, крім таких речей, минулий раз дуже гарно виступав Карпик. Питання життя, буття, ну, такого дружби, товариськості, особливо, коли бувають всякі нюанси в людей. Я почуваю себе одинокою, дуже скучно, і тому я ходжу сюди. Скучно. Заходи вам допомагають розважитися, почуватися. Звичайно, менше. Настрій піднімається, дуже подобається мені. Дуже. Я недавно почала ходити, бо випадково почула в тролейбусі, мені жінка сказала, а потім ще прочитала в «Вільному житті», що тут відбуваються такі заходи для пенсіонерів, що можна прийти, трошки дозвілля собі провести гарно. Ну, я вам скажу, різноманітні заходи відбуваються для пенсіонера, то, скажімо, гарне мероприємство, вже є причина з хати вийти, знаєте, все ж таки, і знайомі зустрічаємося, і нових набуваємо, подружок, знайомимося тут. Я постійно відвідую, дуже розважають нас і взагалі весело. Допомога людям похилого віку повинна полягати насамперед у моральній підтримці, кажуть психологи. Щире спілкування, терпіння, співпереживання для них важливіше за подарунки. Люди в нашій країні якось не звикли, так? От, ну, є певна ментальність, і вони не звикли до того, що можна після там 40-50, коли діти підросли, займатися собою, займатися своїми якимись улюбленими заняттями, взагалі розвивати свої хобі, взагалі мати хобі. І тому це є дійсно проблема, коли немає куди себе подіти. І людям важко в такому стані, вони не відчувають себе потрібними. Відчуття депресії з'являється і так далі. Для того, щоб відчувати себе щасливими, потрібно розвивати свої заняття, не бути зацикленими, м'яко кажучи, на житті своїх дітей, внуків, не тільки в тому проявляти себе. До соціального проекту «Єднання поколінь» залучатимуть представників громадських і молодіжних організацій. Таким чином в регіоні намагаються подолати бар'єр між людьми поважного віку та молоддю.